слухаєте християнську радіостанцію «Голос надії». Є багато людей, які відносяться до Бога, як до адвоката або лікаря. Вони звертаються до нього за допомогою тільки тоді, коли хворіють або потрапляють в біду. Багато хто думає, що молитва – це засіб, який може врятувати, якщо потрапляєш у важкі обставини і коли немає ніякої іншої допомоги. Насправді, молитва – це спосіб спілкування людини зі своїм небесним Творцем. Христос, живучи на землі, втратив безпосередню близькість зі своїм Отцем на небесах. Але він дуже багато молився. Це була для нього єдина можливість спілкування з Отцем. Адам до свого падіння мав перевагу безпосередньо розмовляти з Богом. Гріх розлучив людину з небесним батьком настільки, що ми позбавлені можливості зустрічатися з ним лицем до лиця. Але Бог залишив людям можливість спілкуватися з ним у молитві. Подумайте, як чудово, що ми можемо спілкуватися з небесним Отцем у будь-який час і за будь-яких обставин. Бог хоче, щоб ми відкрили йому наші серця. З Біблії можна дізнатися, як потрібно звертатися до Бога, щоб він почув наші молитви і відповів на них. У слов'ян є багато слів для того, щоб висловити прохання. Це може бути молитва або моління, хоча вони дещо відрізняються за значенням. Іноді прохання відображують своєрідні відносини між людьми. У рівного просять, у вищого випрошують, у нижчого вимагають. Від чиновника не можна вимагати співчуття, хоча сподіватися на нього можна. Від Бога ми повинні чекати і співчуття, і відповіді, тому що він не чиновник. Саме про це говорив Ісус, оскільки добре знав свого Отця. Просіть і дасться, стукайте і відкриється. Просіть із вірою, що означає також і впевненість, і наполегливість. Деякі читають свою написану молитву, але в такому випадку дуже легко можна відволіктися думками. Слова завченої молитви мають присвоїтися нам, стати нашими. А якщо цього не відбувається, вони залишаються чужими. Значить, це не молитва, а просто читання. У такому випадку ми не усвідомлюємо, що наші думки вже десь ковзають по поверхні, а це з нашого боку є нешанобливим по відношенню до Бога. Чи не здається вам, що ваші молитви надто часто не досягають мети? Як бачимо, усьому є свої причини. Буває іноді, що ви щиро молитеся, але чомусь ніколи не отримуєте достатньо чіткої відповіді на свої прохання. А може ви молитеся без певної мети? Просто за звичкою, вранці, ввечері, перед їжею, інші повсякденні прохання? Спонукаючи нас молитися, Бог має на увазі щось набагато краще. Він бажає, щоб ми відчували задоволення від виконаної молитви. Він дав нам для цього необхідні засоби, приписи та обітниці, які містяться в Його Слові. Біблійні обітниці не дають гарантії, що ми отримуємо саме те, про що просимо. Але вони дійсно допомагають нам точніше націлити наші молитви на те, що Бог прагне виконати. Але занадто часто в молитві ми лише поспішаємо перелічити всі свої прохання за списком, або зморені працею намагаємося подолати розсіяні думки, вимовляючи знайомі фрази. Цього можна уникнути, якщо будемо починати молитву з прославлення Бога. Воно може бути найактивнішою частиною наших молитов. Допоможе нам зосередити думки на особистості самого Бога. Саме Він, а не тільки Його благословення, має стати головною метою нашої молитви. Кожна душа має можливість висловити Господу свою нагальну потребу і висловити особисту подяку за щоденні благословення. Правда, Ісус наводить нам приклад, коли навіть подяка може бути егоїстичною. У молитві фарисея, із притчі, яку розказав Христос, чується самовдоволеність, хвалькуватість. Господи, дякую тобі, що я не такий, як інші люди. Ця молитва дуже відрізняється від прохання грішника, який десь там у кутку казав до Бога: «Будь милостивим до мене грішного». Фарисей увійшов до храму молитися не тому, що вважав себе грішником, який потребує прощення, а тому, що відчував себе праведним і сподівався отримати похвалу. На свою молитву він дивився як на заслугу, яка буде говорити на його користь перед Богом. І тому він був сповнений самовихваляння. Хвалькувата, сповнена власної праведності молитва фарисея свідчила про те, що його серце було закрите для впливу Святого Духа.
Він не відчував потреби і тому нічого й не отримав. Немає нічого більш образливого для Бога і небезпечного для душі людини, як гордість і самовдоволення. З усіх гріхів цей найбільш безнадійний і найбільш невиліковний. Є ще один небезпечний момент, на який потрібно звернути увагу. Деякі віруючі особливого значення надають так званому піднесеному, блаженному настрою, і таким чином залежать від тимчасового стану. Такі почуття не завжди бувають вірними провідниками. Кожен християнин повинен служити Богу за принципом, а не під впливом почуттів. У такому випадку віра буде розвиватися і зростати. Якщо християнин буде жити смиренним, самовідданим життям, тоді мир і радість у Господі будуть наповнювати все його єство. Але найбільше щастя він буде відчувати в добрих справах для своїх ближніх, щоб робити інших щасливими. Адже молитва ніколи не може замінити собою нашого обов'язку. Отже, почуття можуть бути оманливими. Можна молитися часто і довго, постійно очікуючи наплив почуттів, які мали в минулому. Але якщо такі не живуть відповідним християнським життям, а їхні досвіди не сягають глибше за їхні почуття, вони будують на піску, і коли подмуть сильні вітри, їх будинок упаде. Слід зауважити ще одну особливість для тих, хто практикує молитву. Ті, хто шукає зцілення за допомогою молитви, не повинні нехтувати засобами зцілення, що знаходяться у їх розпорядженні. Це не є запереченням віри, коли використовуєте лікарські засоби, що дані Богом для полегшення страждань. І цим допомагаєте природі в її роботі відновлення здоров'я. Дійсно, це не заперечення віри. Якщо співпрацювати з Богом і помістити себе в найсприятливіші умови для одужання. Бог дав нам можливість отримувати знання законів життя, і це доступно всім, щоб усі могли застосовувати їх на практиці. Ми повинні застосувати будь-який засіб, що сприяє відновленню здоров'я, вживаючи все, що узгоджується із законами природи. І ще один дуже важливий принцип, який має бути присутнім у кожній молитві. Христос, коли навчав учні молитися, казав: «Хай буде воля Твоя». Бо іноді можна настирливо просити про щось таке, що не піде нам на користь. Або навіть молитися про чиєсь зцілення, соромлячись при цьому сказати, якщо це прославить Бога. Тому що деякі, після того, як до них повернулося здоров'я, спричинювали біль та смуток своїм батькам і жили не для честі та слави Божої, але проклинали його своєю порочною поведінкою. Також пам'ятаємо, що Божа затримка завжди служить для нашого блага. Випадок, коли Христос забарився 2 дні після звістки про хворобу Лазаря, не був недбалістю або невиконанням його обітниці. Відповіді на наші молитви можуть не прийти так швидко, як ми цього бажаємо, і вони можуть не бути точно такими, про які ми просимо. Але той, хто знає, що є найкращим для його дітей, дарує нам набагато більше благо, аніж ми просили, якщо тільки не станемо маловірними. Коли ми молимося про земні благословення, відповідь на нашу молитву може затримуватися, тому що Господь краще знає, якого часу і яким чином краще відповісти на наші прохання. Лише в одному випадку відповідь ніколи не затримується, коли ми просимо про позбавлення нас від гріха. Молитва – це відкриття серця Богові як другові. Немає необхідності повідомляти Богу, хто ми є, з тим, щоб Він міг вислухати нас. Але зі свого боку нам також треба вчитися слухати Бога, звертаючи увагу на те, що Він скаже нам через своє слово. Молитва не наближає Бога до нас, але навпаки, нас наближає до Нього. Але ж хіба ми не бачимо в цьому очевидної переваги? Отож, моліться і отримуйте відповідь.
Сьогодні з вами були Іван та Агнеса Чернички. Ми пропонуємо всім, незалежно від віку та освіти, навчання на заочних біблійних курсах. Матеріали надсилаються безплатно. Пишіть нам на адресу: Київ 71, поштова скринька 36. Голос надії. Божих вам благословень. Ой, Боже мій, Боже, до Тебе молюся, і крізь сльози гіркі на небо дивлюся. Прийми мене, Боже, у свої долоні. Я втомився, Боже, жити у полоні. Я втомився, Боже, жити у полоні. Наче чаче небо, я не бачу, Боже, рук твоїх пробитих. Я не бачу, Боже, рук твоїх пробитих. До Тебе молюся.